За легендою, під час транспортування хімічно небезпечних речовин на залізничній станції з Дулбунів стався витік 30 тонн аміаку. Ліквідовувати наслідки аварії прибули всі служби захисту населення. Рятувальники розповідають, з подібною ситуацією зустрічаються не вперше, знають не лише, як захистити людей, які проживають біля зони ураження, а й як вберегти себе від наслідків катастрофи. Для захисту органів дихання і зору одягаються защитний комплект L1, одягаємо апарати Post-Tower, і таким чином захищаємо себе від попадання діяміку на організм. Для проведення навчань залучили більше 15 одиниць техніки. Рятувальники ліквідацією витоку хімічно небезпечних речовин задоволені. Проте, кажуть, в реальних умовах все б склалося по-іншому. В реальній ситуації велике значення мають погодні умови, метеоумови, тобто атмосферний тиск, напрямок вітру, сила вітру. Тому для того, щоб знати, яка нанесені збитки, яка можлива хмара проводиться, оперативним штабом були проведені розрахунки аварійної ситуації, а також проведений другий розрахунок довготривалої ліквідації аварії, тобто визначені зони ураження і проводено засідання постійної комісії СТЕП ТНС Дубинської райдержадміністрації з подальшим підняттям евакокомісії і відселення можливих житлових будинків, потрапляють в зону ураження. Рятувальники області переконують, у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій вони завжди готові прийти на допомогу. Олександр Тус, Артем Логовський. Новини Рівного.